В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все чесні отці, чесні диякони, дорогі браття і сестри, зібрані у цьому храмі, а також ті, хто єднаєтеся із нами за посередництвом онлайн-трансляції. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо нагоду відзначати одне із найбільш очікуваних свят як для дітей, так і для дорослих. Свято святителя Миколая, чудотворця, це справді праздник дитячості та згадок про наше дитинство. Водночас це свято ніжності та сімейного затишку. І як би це парадоксально не звучало, однак сьогоднішня проповідь вже відбулася. І здійснили її батьки для своїх дітей уночі, обдаровуючи їх не лише подарунками, але насамперед своєю увагою та любов'ю. Тому сьогодні мені залишається лише дещо додати до цього. Спробуймо роздумати сьогодні разом над тим, чому ж так багато галасу навколо цього свята. Невже вся справа лише у подарунках? Справді, дарування – це глибинна суть сьогоднішнього дня. Справжнє дарування – це мова, якою спілкуються люди від серця до серця. Неможливо зробити подарунок, справжній подарунок, не задіявши власного серця. Думаю, що у кожного з нас є певні пам'ятні подарунки, які постійно пригадують нам про ту чи іншу особу. А все через те, що обираючи той чи інший дарунок, особа вкладала не лише свою креативність, але насамперед своє власне серце, даруючи із певною річчю також і частинку себе. Таким чином, вміння дарувати, як і любові, потрібно постійно вчитися. Яким же чином це здійснити? Здійснюємо ми це у кілька етапів. Перш за все йдеться на першому етапі про чистоту нашого серця. Забруднене гордістю, жадібністю, байдужістю та агресією серце насправді не здатне подарувати любов. Прив'язане до багатства, слави, популярності чи влади, серце не має у собі сили помітити і відкрити очі на потреби своїх ближніх. Саме тому Ісус Христос у блаженствах наголошує: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Побачать обличчя Боже насамперед у власному ближньому та потребуючому. Однак це лише перший етап. Другий етап для справжнього обдарування полягає у свободі від наших власних прив'язань. Будь-хто із батьків підтвердить, що подарунок дітям – це не тільки про певні кошти чи речі. Насамперед йдеться про певну увагу, яку батьки повинні приділити дитині, про певне спілкування, в результаті якого можна вияснити про справжні потреби дитини. Йдеться про зусилля у пошуку саме такого подарунку, якого бажає наша дитина. Йдеться про недосипання у Миколаївську ніч. Йдеться про щиру радість від того, що ми можемо обдарувати тих, кого любимо. І третім етапом є дарування як стиль життя. Очевидно, що сьогоднішній день сам по собі спонукає нас обдаровувати наших друзів, ближніх, а також наших дітей –
Однак справжнє християнство полягає у тому, що це обдарування ми не обмежуємо лише одним днем. Більше того, це обдарування звернене не лише до наших дітей чи родини, але повинно бути звернене до усіх наших ближніх. Приклад такого дарування, як стилю життя, дав нам сам Ісус Христос. Коли віддав усе своє життя, усього себе до останньої краплі крові, задля того, щоб дарувати нам щасливу вічність. Приклад такого дарування також залишив нам святитель Миколай, пам'ять про якого ми згадуємо вже більше 1500 років. Зрештою, це дарування самого себе, своїх талантів, свого часу, своїх здібностей, своїх емоцій. Це те покликання, до якого щоденно кличе нас Господь Бог. І тільки даруючи себе, ми можемо його здійснити. Амінь. Слава Ісусу Христу! Thank you.